Зараз ми знаходимося в резиденції Бакота Хаб. Це мистецька резиденція, яка була створена командою фестивалю «Республіка» для того, щоб художники та музиканти мали місце в Україні, де можна приїхати та разом створювати свої роботи. Цю резиденцію ми створили у 2021 році, і з того часу ми встигли провести 3 резиденції, після чого почалась війна, і певний проміжок часу наша резиденція працювала в форматі волонтерського штабу та прихистку для переселенців. Цього року, цього літа, ми вирішили провести проект по відновленню основної діяльності нашої резиденції, мистецької. Війна вплинула на всіх людей в Україні, і в тому числі і на мистецьку спільноту. І дивлячись за тим, як багато митців їдуть з країни на закордонні резиденції, хто там залишається, ми зрозуміли, що треба якось створити умови для того, щоб ті митці, які залишаються в Україні, могли творити в нормальних, спокійних умовах хоча б декілька тижнів. І нам було цікаво подивитися, як війна змінила їх контент, що вони створюють, як вони рефлексують. Тому і був придуманий цей проєкт, який підтримав Український культурний фонд. І протягом 2 тижнів до нас приїхали митці для того, щоб спільно з кураторами створити роботи, які стануть основою для декількох виставок в Україні і за кордоном. Кураторами музичної частини резиденції стали Антон Сліпаков та Андрій Соколов, які відомі своїм проєктом «Варнякання», а також Антон Сліпаков відомий як учасник гурту «Вагоноважаті» та «Друг грузовик». Резиденти-музиканти створювали свої треки, на які ми записали кліпи в мальовничих куточках Бакоти. А куратором художньої частини став відомий український митець Андрій Хір. Резидент-художники створювали роботи на холстах, а також мурали. І ці люди створюють 2 тижні тут свої роботи, основуючись на своїх рефлексіях щодо війни. Тому я рахую, що цей проєкт, який ми створили зараз, буде мати великий вплив і на самих митців, і на спільноту, яка буде споживати це мистецтво, як зараз, на тих виставках, які ми запланували в декількох містах України, так і потім, тому що ми плануємо ці роботи показати на європейських фестивалях. Для цього ми запартнерилися з організацією «Я-Мі» та їхньою ініціативою Music Saves UA. Вони їздять до найпрестижніших фестивалів Європи з українською локацією, і там можна побачити роботи наших учасників на 4 європейських фестивалях. Окрім цього, ми запишемо відеоекскурсію цією виставкою, яку зможуть подивитися всі охочі люди в режимі онлайн. Це 2 роботи «Бакотські портали». Це містифікація місця самої Гараївки. Проте, коли сюди потрапляєш, ти наче знаходишся поміж війною і мирним життям, але не відчуваєш себе у мирі. Чому саме портали? Бо це такий міф, який ходить по Гараївці, по Бакоті. І саме портали – це про те, що будь-яка людина може телепортнутися там в Україну і відчути війну. Про те, що війна не відчутна для тих, хто знаходиться за кордоном. Це щось такий паралельний світ. І лише перебуваючи тут, ти відчуваєш весь тиск на собі. Я маю на увазі, перебуваючи в Україні. А сама Бакота – це ось такий портал, світ між війною і миром. Я сподіваюся, ці портали виведуть нас не паралельний світ, а світ миру, і війна закінчиться. Я працюю над роботами фіксацією злочинів країни-агресора. Ця робота є доповненням серії даних робіт. Називається 4.5.0. З військового сленгу це означає «все спокійно». Тобто, коли по рації передають 4.5.0, в даному секторі відповідальності військових все спокійно. Вона виконана в абстрактній авторській техніці, показує собою важкий шлях до окупації території України від країни-загарбника, також символізує напрям до перемоги. Це колаборація мене і Хорбаля Андрія, називається «Маятник». Вона розповідає про наш світ,
який завжди знаходився на межі. І людство завжди коливалося між різними політичними та релігійними течіями. А зараз суспільство постає перед новим викликом, яким буде світ після війни. Чи знайде людство шлях до побудови демократичного суспільства, чи він самознищиться і порине у темряві диктатури або якоїсь нової течії? Ця робота називається «Боляче». В ній я намагалася передати свої відчуття від війни, яка зараз триває, розв'язана Росією. Україна стала кривавою раною, а моє серце постійною пульсацією емоцій від того, що відбувається в моїй країні. Фігура на передньому плані, її обличчя заховане за спіраллю, яка символізує всесвіт, який розкручується з однієї точки. І для мене це відчуття тривожності та непевності, яке очікує нашу країну в стані військового конфлікту. Чаша, яку тримає в руках ця фігура, наповнена кров'ю нації, яка платить цією кров'ю за свою свободу та незалежність. Комусь може нагадувати таку паралель з національно-українською стравою борщем, що є іронічним нагадуванням про страшну криваву історію нашої країни. Ця робота передає мої панічні відчуття і страх від повітряної тривоги, і нею я хотіла наголосити на психологічних проблемах, які в тій чи іншій мірі переживають всі українці в час війни. Оскільки я проживаю біля інфраструктурного об'єкту, кожен раз, коли лунає повітряна тривога, мені здається, що ракета потрапить саме в мій будинок. Небо, яке раніше було для мене джерелом гармонії та натхнення, зараз я зображаю в червоному кольорі, так як воно є джерелом загрози. Фігура така згорблена і налякана, нею я хотіла передати ці відчуття паніки і страху, які постійно сковують моє тіло, моє серце і не дають рухатися. І цими кольорами я також хотіла передати ці відчуття і наголосити на психологічних проблемах всіх українців, яких стосується війна. Цієї серії «Палаючі» робота називається «Біле простирадло». Це моя особиста рефлексія, бо я весь цей час наступу на Київ перебувала там і дуже сильно переживала всі події, які відбувалися в Києві і в області. І через 4 місяці, коли орки відійшли від Києва, я змогла трошки видихнути і зробила ескізи, по яким написані ці роботи. Це біле полотно, яке людська фігура знімає, означає, що життя, яке було до того, закінчено. Перед нею темрява, сірість, невідомість. Мене звати Марго Резнік. Це робота, яка називається «Ліс». Я з початком повномасштабної війни стала цікавитися трохи українською міфологією, і от мене зачепив образ, що в українських якихось старих казках, оповіданнях часто персонажі, які трагічно і несправедливо гинуть, з них або там, де вони загинули, виростають якісь дерева символічні, і таким чином вони наче частково перероджуються в ці дерева. І це якби новий український ліс, який росте через те, що багато людей несправедливо і трагічно гине. Синій олень – це я. Через те, що хтось гине, я можу продовжувати жити життя художника, і це сумно. Це моя друга робота. Тут намальована собака. Я збираю історії, які мені розказують якісь друзі, які були на нулі, їх якісь особисті враження, те, що з ними відбувалося. І один знайомий мені розказував, що на нулі до них прибилася собака з білими очима. З нею там щось сталося, через що вона осліпла. Але вона якось вижила, і вона там орієнтувалася, бігала, виживала. Цей символ, цей образ мене так зачепив, і я вирішила його намалювати. І я збираюся продовжувати цю серію з історії людей, які були на нулі. Назва роботи «Уламки». Працювала над роботою 6 митців: Дейнека Росолана, Київос 304, Роксолана Дудка, Резнік Марго, Сергій Сімутін і Андрій Горбель. Це була робота, яка створена після перформансу Стаса Холодного під назвою «Смерть». Після неї ми вирішили зробити цю роботу. Кожен додав свій елемент, який символізує для кожного війну або якісь переживання з цим. Робота трішки хаотична. Тут є багато різних елементів, такі як невелика історія людства зверху, риба і птиця в углу. Вони як символ повітря і води, спокою певного, який розрізається уламковими хаотичними мазками, схожі на вогонь. І вся картина об'єднана геометричними фігурами, як символ об'єднання
зв'язку. Картина «Витіснення» – це робота втілює метафору суспільного стану під час війни, де люди намагаються зберегти радісне минуле або притворитися, що все йде своїм звичайним ходом. Людина, що стоїть на радісній стороні минулого, намагається затягнути себе в ілюзію, що нічого не відбувається. Тоді як тінь на іншій стороні прагне затягнути в сторону воєнної реальності. Це своєрідною боротьбою або балансом між реальністю і спробою забути про лихоліття воєнних часів. Мене звуть Віктор Барбара, я працюю в техніці пуантилізм. Це робота ППО. Цю картину я намагався зробити зображення реалістичне. Це моє враження від праці протиповітряної оборони на Київщині. Цю роботу я назвав «Недосконалість». В ній я бачу свою недосконалість і, може, хтось побачить ще щось. Мене звати Аліна Хорольська. На Бакоті Хаб я створила текстильну картину, яка називається «Жовта зона». Вона присвячена військовим і людям, які надають домедичну допомогу на полі бою. В залежності від зони, де знаходяться військові, ці зони поділяються на жовту, зелену і червону. Тож у мене зображені такі символічні образи людей, які надають допомогу військовому. Це просто показана мить. Ти не можеш зрозуміти, чим закінчиться ця історія. Чи це легке поранення, чи якесь смертельне. Мене звати Сімутін Сергій, назва робіт «Початок і кінець». Історію людини можна поділити на 3 частини: когнитивна революція, аграрна, промислова. В кожній з них ми задаємо собі питання, а чи правильним шляхом ми йдемо. Поява ядерної зброї спонукала створити такий механізм, як годинник судного дня, який рухається в залежності від подій у світі, пов'язаних з ядерною зброєю і не тільки. Війна йде поруч зі всією історією людства. Це частина нашої природи. І питання застоїться за малим: а яким буде світ після війни? Мене звати Женя Адвокат. Це моя робота, яка називається «Як в Криму». Робота присвячена пам'яті, спогадам, всім тим, що пов'язане з місцевістю і водночас існує всередині будь-якої людини. Це опрацювання з знайденими об'єктами, саме тут на Бакоті. Все те, що траплялось мені на шляху протягом кількох днів, я зібрав і вирішив з цим попрацювати. Те, що надихнуло мене на цю роботу, це така типична рефлексія, яку я чув від багатьох людей в великій кількості місць. Це фраза «як в Криму». Бо хочемо ми того або ні, в нас завжди те, що ми бачимо, прикликається з минулим, і ми порівнюємо це, асоціюємо з нашими спогадами. І це так само становиться частиною наших думок. Певно, це моя така перша робота, яка під час війни не має такого чіткого меседжу якось конкретно чомусь допомогти, але я вважаю, що от саме в цей час вона якось не надбуває нового сенсу, якось такої романтизму, ще, можливо, і надії. Це друга моя робота, вона так само, як попередня, створена дуже швидко, дуже легко, і мені це подобається. Це надпис, який знаходився в громадському просторі. Шляхом додавання одного слова він перероблений на дещо інший меседж. Це те, що під час війни або просто під час нової дійсності, в якій ми всі опинилися, потрібно розділяти стан люті і злості. Тобто можливо бути лютим, але не злим. Під час резиденції ми не тільки створювали свої власні роботи, ми проводили арт-істоки, майстер-класи, воркшопи. І це робота, наша спільна робота, колажна, яку створили майже всі учасники, кожен клаптик – це певна робота кожного. Це було на основі кольорів, форм художника, який жив в Кам'янці-Подільську, його звали Олександр Грен. Даний мурал називається «Портал». Він був створений на основі атмосфери, переживань, часу проведення на резиденції Бакота Хаб. На даній роботі зображені Подільські товтри, Дністровський каньйон, вода Дністра, елементи природи. Одним із
унікальних колаборацій для нас на резиденції стала колаборація з Зіркою Савкою і Андрієм Кальковим. Зірка створила графічний розпис риб. Це була відсилка до бакотської природи, до Дністра. Ми з Андрієм доповнили це все абстрагованими формами, геометричними та графічними, задали рух і на різних досвідах своїми художніми практиками створили такий мурал. Мене звуть Юлія Абрамова, і я створила мурал на тему війни. Сам мурал називається «Розірвана душа». Тут я хотіла показати образ саме української душі через образ і символ української вишиванки, бо це як наш оберіг, як наша генетична пам'ять. Вона передавалась з покоління в покоління, і ми ховали свої вишиванки, намагаючись передати цю генетичну пам'ять, культуру наступному поколінню. Зараз такі важкі часи, які ще раз нам доводять, що ми боремось за своє існування, за свою ідентичність, і це як образ нескореної нації, але в той же час прекрасної і сильної. І це образ про кожного з нас. Моє ім'я Роксолана Дудка, і під час участі в мистецькій резиденції Баката Хаб я створила мурал на стілі стільського клубу. Я намагалася переосмислити воду як стихію, і здавалось, бо історія Бакоти, одноіменного села, якого зараз не існує, і Дністер як стихія, що дала початок життю і яка забрала життя. І композиція, вона дуже спокійна, вона життєстверна, але ті процеси, які відбуваються зараз в країні, і наратив, в якому ми існуємо, це повномасштабна війна і щоденні повітряні тривоги, і ракетні удари. Хотілося створити якийсь певний оазис для людей, які тут живуть і які знайшли тут прихисток. Цей мурал називається «Земля». Я тут хотіла показати образ нашої батьківщини, нашої природи, яка страждає від наслідків війни, як її розорює ворог, спопиляє, залишаючи криваві рани, що вона просякнута кров'ю, це наче як наша генетична пам'ять, насичена кров'ю наших предків і наших захисників зараз. Але вона все ж таки не здолана, не покорена, і вона має життя. І оці колоски, як символ плодючості і життя, дає надію на те, що ми відродимося, відродимо нашу землю. Просто надзвичайно важко усвідомлювати і бачити те, що відбувається з нашою землею, враховуючи те, що наша земля найплодовитіша, що ми стільки багато даємо на експорт зерна. Це надзвичайно велика і колосальна проблематика, і це повинні бачити і чути. І я вважаю, що мистецтво воно повинно кричати про ці всі проблематики і показувати усьому світові про ці проблеми.